що кров Ісуса Христа очищає нас від всякої неправди і від всякого гріха. Тому так важливо визнавати Ісуса своїм Спасителем. Визнавати Його не тільки перед собою, і не тільки в церкві перед братами і сестрами, а визнавати Його своїм Спасителем і серед людей. Ви знаєте, спасені будуть у Царстві Божому, чим вони спасуться? Вони спасуться кров'ю Ісуса Христа і словом свідоцтва. Пише Іван Богослов в книгі «Об'явлення». Тому важливо визнавати Ісуса Христа. Звичайно, важливо бути постійним учасником Святої Вечері Господні. Тому що ти визнаєш жертву, ти визнаєш жертву Христа, ти визнаєш Його кров. Бог завжди окружен світом. Інше самим излучає. І лучше для християн ходити в лучах цього світу, ісходящого від Бога. Малейший признак недоброжелательности между братьями должен побудить нас проверить свое поведение, чтобы убедиться, не уклонились ли мы от светлого пути жизни. Что может быть в твоем моем житті? Ми можемо відчути, що між нами якісь стали таким холодним моментом. Чому? Тому що я згодів. Або вам не сподобалось моє слово, сказане вам. Або ви змінилися. І у наших стосунках в церкві почалися бути якісь такі неприємні, натягнуті відносини. Подивіться, якщо щось подібне відбувається, малейший признак недоброжелательності між братьями, це вже має бути сигналом, має бути таким, знаєте, поштовхом, що треба задати собі питання. Чи готовий ти виступити в день випробування? Чи готовий я, Боже, з таким духом, в такому стані, в такому відношенні до брата, чи до сестри зустріти тебе? Задаємо собі сьогодні таке питання. Людина кожного разу має потребу в крові Ісуса Христа для очищення від своїх власних гріхів. І ви знаєте, Іван, коли говорить, що людина очиститься від гріхів, це говориться не просто про всю церкву загалом, це говориться про кожну окрему особу. Чим ближче людина до Бога, от здавалось би, якщо ти ближче до Бога, то вже тобі очищення не потрібно. Але навпаки, чим ти ближче до Бога, тим сильніше Боже світло, Божий рентген буде освітлювати твою душу. Бо є такі речі, до яких ми вже звикли, з якими ми вже живемо, і не вважаємо те, що воно погане. І не вважаємо, що воно є недобре. І не вважаємо, що воно є, можливо, гріхом навіть перевозом. Тому що чим більше людина знає, чим більше вона відкриває, тим більше від неї відповідальність. Тим більше із неї запитається. Тому чим більше я знаю, чим більше я проповідую, тим більше на мене відповідальність. Але ніколи не подумайте зробити навпаки і сказати, о, тоді добре, Павло, сьогодні я буду менше читати, менше вчитися, менше знати, щоб потім менше відповідати. Друзі мої, ви знаєте, як правило говорить, незнання закону не звільняє відповідальності. Тому бережіться цього байдужості і цього небажання вчитися. Бережіться, бо лінивий, духовно лінивий, як і фізично лінивий, царство Божого не наслідує. І так, що Господь далі робить? Він очищає нас. І, звичайно, є ще один засіб Христовий, який очищує нас. Це надія. Надію написано в Слові Божому, що ми очищаємося. Євангеліє від Івана, 3 розділ, 3 вірш. Він очищає тебе так, як він чистий. Грішний чоловік не може очистити самого себе. Він продан гріху, і його очищення цілком залежить від самого Спасителя. Наше очищення залежить від Господа. Сьогодні, ось тут, зараз, в той час, коли говориться проповідь, проходить твоє очищення. Але на умові, коли ти дозволяєш потоку цієї води, оцієї Божої води, Божого Духа, проходити в твоє серце. Коли воно відкрите зараз для тебе. Коли Дух Святий може торкнутися тебе. Він може докорити, а ти скажеш,
приймаю, Господи, дякую. Коли він може тобі сказати, роби ось так, коли він може спонукати тебе до якогось рішення, і скаже, Господи, приймаю, готовий служити тобі, готовий сьогодні посвятити своє життя тобі. Апостол Павло говорить, що я все можу, укріпляючи мене Ісусі Христі. Таким чином, надія християнина, вона ніколи не засоромлює. А гріх, він позорив і безчесний. Чому не варто з гріхом дружити? Чому не варто гріх ось так, ну, в своєму житті його так от, ну, загравати? Пам'ятай, гріх, і запам'ятай, поведет вас дальше, чем ви захотите пойти. Задержит дольше, чем вы захотите остаться. И обойдется это вам дороже, чем вы захотите или сможете заплатить. Вот что делает вам гріх. Він буде вас утримувати, він буде вас просто руйнувати із середини. І за гріх ми будемо платити. І знаєте чим? Характером можемо платити, можемо платити відносинами і можемо заплатити власне життя. Не дай Господь, щоб це сталося з нами. Тому з гріхом загравати не можна. Не можна ось так собі думати, та нічого, та трошки, та це не біда. А давайте скажемо, все я можу в Ісусі Христі, який укріпляє мене. Ну і ще декілька таких гарних моментів, які би хотілося підкреслити, що Господь буде робити сьогодні з нами. У нас з вами, у кожного є перевага нести радість тим, хто сумує. Нести світло тим, хто знаходиться у темряві. І нести життя тим, хто сьогодні помирає. Ви і я, ми можемо це робити своїми вчинками, своїми діями і своїм життям. Трудіться, поки є день. Кожне слово, кожна дія – це той засіб, який може зробити інших щасливими. Більше того, ви знаєте, служіння другим не тільки робить щасливими інших, воно робить щасливими і власне. Я хочу вам розповісти одну історію. У нас в церкві на Руші є сестра Олена. Я на біблійних курсах про це вже розповідав, зараз повторюсь. Сестра Олена недавно в церкві, вона з Сторожинецького району, десь з села Бобівці чи Бруськівці. Вона живе в Чернівцях на Рошах, і завдяки проповіді Євангелії вона покаялась, брати і сестри з церкви до неї приходили в гості, вона стала адвентисткою, зараз вона член громади. Вона досить така тиха, спокійна людина, вона любить Господа, але вона дуже щира, дуже справедлива людина. І коли вона бачить, що в церкві хтось між собою свариться, чи, можливо, люди, які мають суперечки. Вона це дуже боляче переносить. Вона каже, мені так би хотілося, щоб в Божій церкві, в Божому народі була повна злагода, повний мир, повна радість. Ну, я кажу, сестра Олена, ну, на превеликий жаль, ми люди, і все, всяке буває в нашій церкві. Але ви не розчаровуйтесь, ви робіть свою справу. І вона одного разу говорить, я постійно ще працюю, що я можу зробити для Господа, як я можу йому послужити, як я можу бути тією людиною, яку Господь приготує для вічності. І от Господь очищує нас з вами через служіння людям. На роботі вона дізнається від своєї напарниці, що та важко хвора. Це молода жінка, їй 32 чи 33 роки, звати її Надія. Вона із селища, яке знаходиться в Івано-Франківській області, район Снятинський. Ця Надія працює в Чернівцях, і вона дуже хвора. У неї четверта стадія раку. Вона вже в безнадійному стані. І Олена береться бути за нею підтримкою. Вона хоче проявити всю любов Божу через своє служіння, через своє ставлення до цієї жінки. І вона приходить до мене в церкву, і до братів і сестер, і каже, брат Павло, що ми можемо зробити для спасіння цієї людини? Розумієте, ліки дорогущі. Лікування просто
має велику суму потрібності для того, щоб рятуватися. Ми можемо, як громада, чимось допомогти. Це дуже бідна сім'я. Ця жінка приходить в церкву. Ми звершуємо молитву. Вона з чоловіком прийшла. Чоловік у неї також дуже бідний. Працює, але знаєте, як працює. Скільки може, стільки працює. А ще й трошки випиває. А це вже говорить про те, що кошти в цій сім'ї не затримуються. І тоді вони прийшли в церкву. І вони кажуть, ми хочемо, щоб ви за нас помолилися. Ми звершили молитву. Але ви знаєте, що молитва недостатня, коли потрібні кошти, так? Бо молитва зм'якчує серце. І тоді не осуждають рука дающого. Ми зробили збір, зібрали певну суму грошей і відправили її на лікування у Львів. У Львові її обстежили і сказали, їдьте додому, лікування вам вже не потрібно, просто доживайте свій вік, скільки Бог вам дасть. Вона приїхала, в Чернівцях її підліковували, і Олена розуміє, що треба далі щось робити. Вона збирає кошти, щоб відправити її на Київ. Відправили її на Київ. В Києві її обстежили, подивилися і сказали, їдьте додому і доживайте свій вік, тому що лікування вам вже ніяке не допоможе. Олена каже, що будемо робити? Давайте підемо до неї в лікарню, щоб там помолитися над нею. Ми збираємося з братами і сестрами, з Оленою, йдемо в лікарню. Я хочу вам сказати, наша сестричка, яка не має дару проповідування, яка не має от такого спеціальної освіти, але вона з щирою любов'ю, з щирим ставленням до цієї бідолахи, вона сказала, треба робити все, щоб ця жінка була врятована. І по програмі 40 днів молитви, пам'ятаєте, була така програма? Вона молиться з однією нашою сестрою по сьогоднішній день. І кожного дня в цій молитві вона згадує Олену. І кожного дня вона питає, що ми можемо ще зробити для цієї жінки. Я так дивлюся, думаю, скільки у цієї Олени вистачить терпіння, сил і бажання. Вона підключила інших братів, у кого є транспорт. І ці їздять і провідують надію хвору в лікарнях, везуть їжу, їжу для неї, для чоловіка. Хоча останнім часом їжа їй вже не потрібна. Але чоловік, який доглядає за нею, йому потрібно. Але бідна сім'я, діточки. І питання стоїть так, як далі жити, як далі працювати. Олена наполягає, щоб ми зібрали не тільки кошти, але й продукти. Збираємо ми продукти і веземо туди. І ви знаєте, коли вона приїхала туди, вона сказала, брати і сестри, якщо ви дуже скаржитесь на свої оселі, на свої сім'ї, на свої городи, там, то ви великий гріх маєте. Якщо ви хочете подивитися, де дійсно люди бідують, поїдьте з нами на наступну неділю в Селятинський район, і ви побачите, як дійсно люди бідують. Хата Шевченківська, як кажуть, на курячих лапках, майже падає. Двоє діточок. І ще є одна проблема. Вони не в законному шлюбі. І Олена говорить, надійно, на кого ти лишаєш цих діточок? Давай будемо думати про їхнє спасіння. Ти кайся, ти молися, ти будь людиною такою, і давай зроби порядок. І ви знаєте, Олена їде на розпис. Їде на розпис, їх розписують усі рани. Розписують їх, щоб вони були законним чоловіком і жінкою, щоб ці діточки вже були належали цьому татові. І голова сільради, яка розписувала їх, вона розуміє, що це за розпис. Зазвичай після такої розписи, ну що вибуває? Ну люди вітають.